Читасик, дитячі аудіокнижки українською. Півень і лисичка. Британська народна казка. Якось лисичка, хитрі очі, пухнастий хвіст, прокралася потихеньку в садибу і поцупила гладенького рябенького півника. Тут усі підняли галас, кинулися навздогін за лихою злодійкою. Довелося лисичці тікати, але півника із зубів вона не випустила. Півник, червоний гребінець, дзвінкий голосочок, зовсім не хотів потрапити лисичці на обід. І доки вона бігла до своєї нори, він усе думав та гадав, як би йому змусити лисицю лиходійку відкрити рота. Ось він і заговорив з нею дуже ласкаво. «Ну й нерозумні ж люди, що хочуть упіймати тебе, лисичко. Куди їм? Хіба вони встигнуть за тобою?» Лисичці сподобалися такі слова. А півник, червоний гребінець, солодкий голосочок, продовжив. «А все-таки не дуже, мабуть, приємно, коли за тобою женуться та ще й кричать: "Тримай злодія, тримай злодія!" Я б на твоєму місці сам гукнув їм: "Це мій півник, а зовсім не той, якого вкрали." І люди відчепляться, а ти спокійно побіжиш додому. Тут лисичка не втрималася. Розкрила рота, задерла вгору голову і вигукнула: "Це мій півник!" А півник, червоний гребінець, хитрий голосочок, часу даремно не гаяв і кинувся навтьоки. Тільки його лисичка й бачила. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.